Доброго вечора, шановні глядачі. Мене звуть Максим Бондарєв. Жестовою мовою перекладає Наталія Маленка. Це проект «Виборчий округ місцеві». Протягом наступних 3 тижнів ми будемо знайомити вас з кандидатами у депутати місцевих рад, з кандидатами на посаду мерів міст Донбасу. Тому обов'язково слідкуйте за нашими вечірніми ефірами. Вони виходитимуть майже щоденно о 19:15 відразу після випуску новин. Сьогодні в нашому ефірі ми будемо знайомитись з кандидатами у депутати міської ради Старобільська. Ми запрошували абсолютно всі партії, які балотуються до цієї місцевої ради, однак доїхати до нас змогли не всі і не всі погодили. Сьогодні до нас у студію завітали Анатолій Гаркавий, представник партії «Батьківщина». Пане Анатолію, доброго вечора. Доброго вечора. Я відразу пропоную познайомитись з тією партією, від якої пан Анатолій балотується до міської ради. Це «Батьківщина». Давайте подивимось про неї візитівку. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» заснована 16 вересня 1999 року. Головою партії є Юлія Тимошенко. Луганський обласний осередок партії засновано 22 листопада 1999 року. Керівником є Олександр Романовський. На місцевих виборах 2020-го від партії балотуються 40 кандидатів у депутати до Старобільської районної ради. 25 кандидатів у депутати Старобільської міської ради. Серед них перший кандидат Анатолій Іванович Гаркавий. Цілями партії є робота з молоддю та громадами, забезпечення водою всіх населених пунктів, створення туристичної привабливості об'єктів громад, стимулювання малого та середнього бізнесу, відродження вугільної та хімічної промисловості та інше. Партія виділяє 3 причини віддати голос за неї: професійна команда, цілеспрямованість, чітка стратегія дій. Наступний наш гість, якому вдалося доїхати зі Старобільська до Сєвєродонецька, це Юрій Кушнір, представник партії «Європейська солідарність». Пане Юрію, доброго вечора. Дякую. Добрий вечір. Що завітали. Давайте також з вашою партією познайомимось. Політична партія «Європейська солідарність» заснована 5 травня 2000 року. Керівник – Петро Порошенко. Луганська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» створена 8 червня 2015 року. Керівником є Сергій Шакун. 26 кандидатів у депутати балотуються до Старобільської районної ради та 25 кандидатів у депутати Старобільської міської ради. Серед них – Юрій Вікторович Кушнір. Для відродження регіону команда визначила 5 першочергових кроків. Децентралізація. Селам – європейські дотації та стандарти розвитку, реформа медицини за європейським зразком, спеціальні програми соціального захисту пенсіонерів, ветеранів АТО, чорнобильців, створити умови для розвитку підприємницької ініціативи в секторі малого і середнього бізнесу. Основне гасло – обирай європейську солідарність, обирай європейські стандарти для свого міста, своєї громади. Захисти свою Луганщину, захисти Україну. Нагадаю, що ми, як завжди, працюємо в прямому ефірі. 050-210-08-98 – це номер нашої студії. 050-210-08-98 – номер прямого ефіру. Якщо у вас раптово виникають запитання до наших гостей, обов'язково телефонуйте. Шановні гості, я вам дякую за те, що ви змогли доїхати. Я вас хотів би познайомити зі структурою нашої передачі. Ви матимете чіткий час на відповідь, я його постійно оголошуватиму. Окрім цього, ми почнемо з того, що ви зможете представити себе і розповісти, чому ви йдете на вибори. Потім більш детально будемо говорити про ваш попередній досвід і вже від того ставимо вам запитання. Також ви матимете змогу презентувати тих людей, з якими йдете на вибори, а зокрема тих, які йдуть по списку «Європейської солідарності» і «Батьківщини» відповідно. Потім аналізуватимемо ваші програми, запитання від мешканців, головні проблеми регіону обговоримо. І наостанок ви зможете поставити будь-яке запитання своєму конкуренту чи опоненту, вже подивимось в процесі передачі. Питання можете поставити будь-яке. Між іншим, поставити запитання до кандидатів можуть і наші глядачі-радіослухачі 050-210-08-98. Що ж, шановне панство, ми собі визначили таку черговість. Я сподіваюся, що ніхто не буде заперечувати. Пане Анатолію, я пропоную вам розпочати першому і, власне, розповісти за 1 хвилину про себе, розказати про свою мотивацію бути депутатом Старобільської міської ради. Дякую. Добрий день ще раз всім, хто нас дивиться сьогодні. Знаєте, ну так в житті склалося, що я досить тривалий час працював в органах влади,
Щось я не хочу тут розказувати, що ми там зробили, багато чи мало, бо керівник завжди щось не зробив, щось не доробив. Але, чесно скажу, мені зовсім не соромно за ті роки, які я пропрацював своєю командою. Знаєте, на жаль, ну, дуже багато ще є питань на Старобільщині, які треба вирішувати. Абсолютно по всім напрямкам. Ви знаєте, ну, це, вроді би, і не проблема місцевої влади, але Старобільськ, хто не знає, він так географічно розташований, що від нього відходить 7 напрямків автомобільних доріг. І, на жаль, на сьогодні ні по одному з цих напрямків неможливо проїхати. Це державні, мабуть, дороги, але не мабуть, а не державні, але як би там не було, по ним їздять і наші люди, і ті люди, які їдуть через наш край, які їдуть до нас. Пане Анатолію, ну, як бачите, час вичерпано, давайте спробуємо дотримуватись хронометражу. Я наскільки зрозумів, це одне з питань, яке ви хочете вирішити, це дороги, правильно? Питання, ну, так, якщо коротко. Це одне з них, і саме, мабуть, аж головніше, це залізничне сполучення, бо Старобільщина і цілий ряд районів сьогодні відрізані, а це зовсім тормозить розвиток бізнесу. Почули вас. Пане Юрію, давайте тоді переходити до вашої самопрезентації. Розкажіть нам, будь ласка, за хвилину про свою мотивацію бути депутатом Старобільської міської ради. Ваш час пішов. Прежде всього, я хочу виразити іскрені соболезнування погибшим, пострадавшим во время этой трагедии, которая у нас произошла. И очень надеюсь, что мы сделаем с этого все выводы. Все, начиная от сельских голов и избирателей, и заканчивая президентом Украины. Почему я баллотируюсь депутатом Старобильскую Мирскую Раду? Ответ очень ясен и понятен. Я был депутатом Алчевского городского совета трижды, главой комиссии по питаниям законности. И, конечно же, уровень жизни сравнить Алчевска и те позитивные наработки, которые мы делали три созыва там, я в частности участвовал в этом, и то, что творится здесь, это земля и небо. Я хочу вот именно с того, что сейчас есть, сделать вот ту конфетку хотя бы алчевскую. Есть опыт, есть наработки, есть цель, есть задачи, есть план и график работы. Все, так? Так. Окей, добре, почули вас. Тоді нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що наша передача виходить в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії. Сьогодні у нас в гостях кандидати в депутати Старобільської міської ради, зокрема Анатолій Гаркавий і Юрій Кушнір. Телефонуйте 050-210-08-98. Давайте рухатись далі, пане Анатолію. До вас більш такі предметні питання зараз будуть. На місцевих виборах у 2015 році ви балотувались від партії «Блок Петра Порошенка», зараз ви балотуєтесь від партії «Батьківщина». І у нас виникло питання, чому ви, власне, змінили політичний фронт? Нічого нового. Спочатку я скажу такі речі, що я на таких виборах, як, допустим, Старобільськ, таких міст, я взагалі, ну, м'яко кажучи, погано відносить до виборів по партійних списках. З Європейської солідарності ніхто мені нічого не запропонував. Юлія Володимирівна Тимошенко запропонувала мені прийняти участь у виборах. Тому я до партійності в цьому сенсі ставлюсь так, що, ви знаєте, зразу після виборів ми повинні в Старобільській раді зробити таке об'єднання під назвою «Старобільчани» чи якось інше, і займатися тими проблемами, які є на місцях. Тому абсолютно я не був членом ні Європейської солідарності, не зараз не є членом партії «Батьківщина». І не являюсь... Тобто це вимога закону, да. І ви таким чином, да, просто висуваєте? Так, да. Тому єдине, я вважаю, що в мене є певний досвід, і мені дуже хотілося, щоб він пригодився для старобільчан в плані покращення життя на той території, де ми живемо. Пане Юрію, до вас також більш предметне запитання. На представленні кандидатів на вибори до місцевих рад ви сказали, цитую, «Ми хочемо побудувати європейську Україну, європейський Старобільськ». А що ви розумієте під словом «європейський»? Тому що про це часто говорять і ваші однопартійці, в тому числі Петро Олексійович Порошенко. І, власне, чого Старобільську не вистачає, аби бути європейським? Ну, прежде всего, що таке європейський Старобільськ? Це уютний, красивий, комфортний город, район, то есть территория. То есть человеку нужно жить, работать и тратить свои деньги, свое время в том, ну, чтобы максимально удобно и хорошо ему было. Сейчас этого нет. Куда может пойти молодежь в Старобельске отдохнуть?
Ну, 3-4 заведения алкогольные, да и все. Нет, к примеру. Рабочие места. Почему огромная проблема у фермеров с рабочими местами? Нет людей. Почему не создаются новые рабочие места? Будет работа, будут деньги. Самое основное, что экономика. Начинать будем мы, конечно же, с экономики. Восстанавливать экономику. Каким образом? Возможно, я чуть позже расскажу, как это мы планируем сделать. Пане Анатолію, як ви прокоментуєте? От чи погоджуєтесь ви з паном Юрієм, що Старобільськ може бути європейським містом? Якщо так, то яке це європейське місто? Ви знаєте, ну мені дуже прикро про це говорити. Я це буду казати не для того, що хочу сказати, що хтось там цьому винен більше чи менше, бо завтра скажуть, ти ж вчора був головою адміністрації і все веду, інше. Так. Але ви знаєте, у кожної гілки влади є свої функції. Те, що зараз Старобільськ, на мій жаль, я тут прожив все своє життя, ну, я ось проїхав перед виборами абсолютно всі міста і райони, які у нас зараз підконтрольні Україні. Ну, на жаль, я хочу сказати, що це, на жаль, сьогодні одне з найгрідніших міст в нашій області. На жаль, як мені це не прикро про це говорити. Тому, знаєте, я повністю згоден з своїм колегою, ми давно знайомі, і я погоджуюсь з тим, що нам не треба щось там дивитися непонятно де, нам треба навести елементарний порядок в місті, в селі, покосити бур'яни, не тільки, знаєте, як дивитися зараз на те, що відбувається от сьогодні, там, або там, знаєте, то таке враження складається, що нам треба, щоб вибори були кожен рік. Тоді у нас починають щось шевелитися. Так, скажіть, будь ласка, чому бур'яни до того не вдалося покосити? Знаєте, є таке районна адміністрація, функції її, це не є бур'яни, це не є. Знаєте, я навіть на нарадах це казав, і кажу це не для того, щоб сказати, знаєте, от при Гарькавом щось там було в Старобільську. Але як би там не було, Старобільський район вперше в своїй історії вийшов на перше місце серед всіх районів Луганської області по 64 показникам, які не Гарькав я приділяв, які приділяла обласна державна адміністрація. Я казав, що якщо погано в нас, то що тоді робити тих, які на останньому місці. Тому, знаєте, дуже прикро те, що у нас, як тільки медіа, якийсь пост у нас хтось починає займати, то всіх виростає одразу велика корона. І для Старобільська, на жаль, це було дуже актуально, бо, ну, знову ж це зараз кажуть, що я тут проти якогось кандидатів щось говорю. Зовсім не знімаю з себе якоїсь відповідальності, бо це, да, мабуть, щось було недороблено. Але ну, я не хочу зараз перераховувати все те, що було зроблено за останні 5 років. Відремонтовано багато закладів і освіти, давайте і медицині, ще, і все інше. Так, давайте ще потім про це поговоримо. Але бур'яни, на жаль, якщо ми говорите про місто Старобільськ, то ну, давайте так, я не буду називати знову ні фамілії, але завдання сьогодні місцевої влади міста Старобільськ на сьогодні, в тому числі, да, це благоустрій території і мусор, який треба вивозити. На жаль, я можу сказати, що похватити цим Старобільськ, на жаль, не може. Тому ну, є дуже багато проблем, які б хотілося, щоб люди на виборах обрали людей не так, хто комусь подобається, а щоб ми завтра, я ще раз кажу, щоб ми завтра робили общу справу, бо ми на цій території всі живемо. Тому мені почули б хотілося, щоб було так. Пане Анатолію, почули вас. Пане Юрію, до вас також запитання. Ви 4 роки воювали за Україну, про це йдеться на сайті Європейської Солідарності. Власне, як військовий досвід вплине на вашу подальшу діяльність в якості депутата місцевої ради? Спасибо за хороший дуже вопрос. Ответ, я думаю, дуже простий. Мене многому армія навчила, починаючи з 2014 року. Во-первых, это дисциплина, это работа в команде. Вот то, что мы идем командой, очень мало политических партий, которые баллотируются кандидатами в мэры, значит, в районную, в городскую раду. Практически есть списки, но не команды. Вот наше отличие Европейской солидарности, что мы идем командой. Командой с лидером Сергеем Костенко, который баллотируется на мэра Старобельска, ОТГ. Это наша разница. Вот Анатолий Иванович сказал, что задачи, значит, местной власти – это мусор, благоустрие. Я бы поставил несколько иначе, хотя считаю его не оппонентом, а коллегой. Мы знакомы с 2014 года, с начала войны.
Вот. Наша задача первая – это экономика. Это создание рабочих мест. Если мы поставим экономику на нормальные рельсы, и наш потяг поедет хорошо, отсюда будут деньги и в бюджете, и везде. Вы посмотрите, у нас бюджетообразующие, так сказать, предприятия, ну, не предприятия, а воинские части, ушли со Старобельска. И ушли кто в Северодонецк, кто-то еще куда. А это колоссальные деньги ушли. Почему ничего не было сделано? Почему мы не добились того, чтобы они остались? Почему мы не создали условия такие? Взять малый и средний бизнес. Почему ставка единого налога и так далее 10% для всех? А почему нельзя дать начинающему на первые 3 года 2%, там, 3%, 4%? Я почему? Я по себе это говорю, что от государства ничего. Я начал в этом году бизнес семейный, семейно-фермерское хозяйство. Никакой помощи. Нет местной власти, нет государственной. Чи будете ви лобіювати свої інтереси як підприємець, коли станете депутатом? Або інтереси свого бізнесу, яким ви зараз займаєтесь? Какой мой бізнес, если он уже стоит? Мне, ну что, мне нанять депутатов, чтобы они мне клубнику убирали? Или какое-то решение, чтобы давайте все будут покупать мою клубнику? Ну, это глупость. Вы знаете, я не для того 4 года воевал, это раз. Во-вторых, в моей истории, будучи депутатом, я лишился своей должности. Выбранный был главой профспелкового комитета ТЛЦ-2, Алчевский медкомбинат. И как депутат я не стал прыгать на задних лапках перед руководством металлургического завода. У них была одна позиция, у меня другая. Я лишился работы, но я сохранил свою честь и свое имя. И здесь я буду делать то же самое. Просто меня мои побратимы, я не буду говорить, что они со мной сделают, если я буду поступать не так, как говорит закон. И самое главное, интересы громады. Громады и населения, которое здесь живет. Ну от ви сказали, пане Юрію, про команду, з якою ви йдете на вибори. Я пропоную зараз тоді про це і поговорити. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, більш детально про список тих людей, яких партія «Батьківщина» висуває на посаду депутатів Старобільської міської ради. Хто ці люди, хто йде з вами на вибори? У нас є люди абсолютно різних спеціальностей. Є керівники сільгосппідприємств, є керівники підприємств, бюджетних установ. Хоча я так повинен сказати, що адмінресурс, він нікуди не дівся. І зовсім... Ну, ми змусили все ж таки йти на вибори. Я нікому не змушую. Ми розмовляємо з усіма, бо люди розуміють, що після виборів нам з Києва всі розказують, що всі повноваження, вся влада і гроші вроді би як перейдуть на міста. Ну ми ж повинні чітко розуміти, що якщо всі ті школи, садочки там і всі організації бюджетні, якщо ми заробимо на них, ми їх будемо утримувати. Якщо ми заробимо, ми їх не будемо утримувати. Тобто є і вчителі, є лікар, є працівники культури, є підприємці, є пенсіонери. Тобто різні і люди і молодого віку, і спортсмени є. Тому є люди абсолютно різних спеціальностей, різні за віком. І ну, єдине, про що ми перед початком розмови з кожним, ми говорили про одне, що, друзі, ми повинні з вами зробити так, що ми тут живемо, і від того, як ми з вами спрацюємо, ми будемо жити так далі. Тому ще раз кажу, що в команді в нас є зовсім різні люди, повторюю, ще по віку і за фахом. Ми дуже хотілося, готові вони були до того, аби бути депутатом? Готові вони до того, аби бути депутатом? Так, так, так. Ми з кожним неодноразово про це говорили, і я дякую людям, що вони на це дали згоду. Я скажу, що з багатьма людьми я розмовляв, але бажання, всі розуміють, що треба щось робити, але йти в депутати дуже в багатьох. Такого бажання нема по різним причинам. По різним причинам, тому ну, от, старалися відібрати із того, з тих, що довели, щоб завтра нам було не стидно перед людьми, що завтра не будуть представляти партію «Батьківщина». Зрозуміло. Ваша думка, пане Юрію, також ви розкажіть, будь ласка, більш предметно, хто йде з вами разом на вибори, хто є у партійному списку і, власне, що це за люди, наскільки вони готові до того, аби бути депутатом? Ви знаєте, Максим, практически в каждой политической партии, которая подала списки, и кто-то на голову самовыдвиженцем пошел,
срез вот этот, он практически у всех одинаковый. Там и молодежь, действительно, и спортсмены, и пенсионеры, и сельские работники бюджета, и сельское хозяйство, и так далее. Практически у всех одинаково. В чем наше, я считаю, отличие от других политических сил, в том, что мы очень серьезно прошли этап просеивания. Вот, знаете, мы с каждым беседовали. Готов ли ты взять на себя ответственность, прежде всего, перед теми, с кем ты живешь? Чтобы не получилось так, как мы это прекрасно понимаем и знаем из истории, что депутаты либо не ходят. Я приходил на заседание сессии и районной, и городской смотрел. Вот. Очень многие просто даже не ходят. Хотя в это же время я его видел в определенном другом месте в городе. Почему, говорит, ты не идешь на сессию? А что там делать? Мне неинтересно. Так вот, мы когда идем командой, мы все отвечаем друг за друга. Вот как я начал свою службу на войне с солдатами, закончил командиром взвода, позывной старшина, вот у меня ни один не погиб, ни один не был ранен, за исключением меня, меня только ранили. Ну так получилось уже, да. Но мы шли командой, взаимовыручка друг друга, где-то защитить, где-то помочь, подсказать. Когда человек не может даже помочь чем-то, вот это отличие наше основное от всех других, мы очень скрупулезно подходили к каждому кандидату. Очень. Ну, по фамилиям я могу только буквально парочку назвать. Это, конечно же, наш лидер Сергей Костенко, это Симонова Юлия, Набока Алексей, Халиева, Галида. Все очень уважаемые, хорошие люди. Очень. Дякую вам за відповідь. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Номер нашої студії – це проєкт «Виборчий округ місцеві». Він триватиме наступні три тижні. В цьому проєкті ми знайомимо вас з кандидатами в депутати місцевої ради, з кандидатами на посаду мера і, можливо, будемо говорити також з кандидатами на посаду керівництва районних рад. Сьогодні у нас до студії завітали два представники від партії «Європейська солідарність» та від партії «Батьківщина». Це Юрій Кушнір та Анатолій Гаркавий. Дякуємо їм. Також мав тут стояти і представник від партії «Наш край». Однак в останній момент він відмовився від участі в цьому ефірі. Сьогодні говоримо з кандидатами до Старобільської міської ради. Завтра на вас очікують кандидати у Сватівську міську раду. Тому, якщо вам буде цікаво, включайтесь о 19:15 відразу після випуску новин. А номер студії 050-210-08-98. Зараз ми переходимо до нашого наступного блоку, а поговоримо про передвиборчі програми наших кандидатів. І давайте починати, пане Анатолію, з вами. Дивіться, у нас, знову ж таки, є чіткий регламент, на жаль, обмежені ми в ефірному часу. Давайте спробуємо з вами відповісти за 1,5 хвилини. Якщо часу буде мало, ви будете бачити на екрані таймер. Якщо буде часу мало, трошки додамо, однак теж Будемо намагатись лаконічними. Пане Анатолію, у передвиборчій програмі ваша партія планує займатися залученням зовнішніх інвестицій та стимулювання внутрішніх інвестицій. На ваш погляд, у яку галузь Старобільська потрібно інвестувати? Ой, інвестувати треба багато галузей, але я ще працюючи головою адміністрації, я працював над таким програмою, вона називалась «Старгород». На жаль, і на сьогоднішній день вона, бо тут мені хтось казав, що тут похоронили, тут кое-що красиво розказували. Знаєте, в Старобільській так багато, і не тільки в Старобільській, мабуть, але так багато проблем, що інвестувати треба багато галузей. Саме основне, я згоден з моїм колегою, якщо ми не запустимо, бо ну, сказати, коли в Старобільській відкривалося якесь останнє виробництво, ну це, мабуть, вже важко про це сказати. І проблема тут не тільки в тому, що, повірте мені, я працюю чоловік адміністрації, я об'їздив багато всяких економічних форумів, з іноземними інвесторами спілкувався. Питання, воно звучить для нас одне, якби ти був хоча б в Харкові. Питань нема. У вас тут війна, це перша проблема. І друга проблема, це від, у нас немає, як вже говорив, залізничного сполучення, то логістика є дуже, дуже, так сказати, погана. І люди, от, вони не кажуть ні.
Я і зараз працюю з по трьом напрямкам. У нас є недобудований завод по переробці соняшника. У нас практично вже, можна сказати, помирає молокозавод. І є дуже багато напрямків, куди. У нас величезна проблема – це каналізація в Старобільській, куди треба вкладати там частково. Робимо, робили, зараз роблять. Але там ну, треба так багато чого зробити. Я навіть не говорю про те, що там школи треба ремонтувати, садочки, там, лікарні і все інше. Дивіться, давай. Але економіка – це на першому плані. Так, да, от добре. Давайте поговоримо тоді, наприклад, соняшники. Ви кажете, занепадають виробництва різні. Яким чином можливо стимулювати внутрішнього інвестора? Тобто не якогось умовного німця, а людей зі Старобільського району вкладувати гроші у свій район? Адже багаті люди, я думаю, є в районі. Ви знаєте, як це не важко про це говорити. В Старобільську, ну, так, я дуже коректно скажу, бо чужі гроші вважати – це дуже таке непогане діло. В Старобільську багато людей, які, ну, заможніх, так скажемо, да? Але, на жаль, сьогодні все для більшості закінчується тим, що ми сьогодні, у нас основа сьогодні – це сільське господарство, що ми сьогодні виростили пшеницю, кукурудзу, соняшник, приїхали їх з Харкова, з Дніпропетровська або ще звідкілясь забрали, і на цьому все закінчилося. Практично не залишилося тваринництва, практично не залишилося. Я чому кажу, і молокозавод вже на грані зупинки, бо продукції немає, є там ряд інших діл. Тому, на жаль, знаєте, у нас воно було невеличке виробництво там насіння соняшника пакували, жарене, да? але логістика, ринки збуту, все те, що було по ту сторону, залишилося, а інше, великі супермаркети, на жаль, важко пробитися, тому, ну, надія, на жаль, я її, по крайній мірі, я її не бачу, і погано вірю в те, що місцеві наші фермери сьогодні вкладуть якісь великі гроші в переробку, на жаль, кажу. Про залізничне сполучення, можливо, ще поговоримо. Пане Юрію, до вас також запитання. Децентралізація – це наповнення місцевих бюджетів, а не укрупнення районів. Чинна влада громади об'єднує примусово, не радячись з людьми. Декларує осередок вашої партії у передвиборчій програмі, яка опублікована на сайті ЦВК. Ви мешканець є села Половинкине, яке попри пропозицію Старобільська, наскільки мені відомо, створила окрему ОТГ. Ну, не дочекались, вирішили і створили. І, власне, Кабмін у квітні 2020 року, він затвердив перспективний план формування громад. Відповідно до цього плану Половинкинська ОТГ зникає, і вона стає частиною Старобільської ОТГ. Як ви ставитесь до такого об'єднання? Чи ви бачите перспективи для того ж Половинкино і загалом для Старобільської ОТГ? Ну, звісно ж, бачу перспективи. В чому? Ну, от, знаєте, взяти сім'ю, 9 братів, всі рядышком живуть. Один богаче, второй немножко беднее. Вот. Если они сами, каждый сам по себе живет, это одно. А вот когда они объединяются в какой-то проблеме, или помочь вспахать землю, посеять что-то, убрать, а не дай бог лыха якось, и все вместе выйти, и ликвидировать пожар тот же, все вместе, это намного проще. Что-то есть Половинкино, интересное для всего, для всей громады. Что-то есть Старобельское, интересное для Половинкино. Пример приведу. Отдых. Если мы сделаем хорошую зону отдыха для детей, естественно, мы не сможем ее сделать в каждом селе. В Половинкино, Татариевка там и так далее, и так далее. Нет, конечно. Нам нужно создать условия, чтобы человек добрался до Старобельска по хорошей дороге и мог там хорошо отдохнуть. К примеру, для молодежи. Или же новые рабочие места. В этом году мы есть договоренность о том, что в Половинкино был разбитый, разворованный бывший заводик такой комбикормовый. И я помогал, другие люди помогали. На следующий год планируется уже начало инвестиций. 250 тысяч долларов – первый этап. Это уже реально моя работа и моих коллег о том, что люди все-таки вносят деньги и будут вносить. Им интересно здесь работать, невзирая на то, что это Луганская, вроде бы, прифронтовая территория. Нет. Для человека важно что? Как к нему относится власть? Какие налоги? Как она смотрит на него? То есть диалог между бизнесом и
властью. На сьогоднішній день я не бачу цього. Півтори хвилини вичерпалось. Давайте ще от уточнююче запитання. Чому ж тоді, ви кажете, що таку історію розповіли, начебто 9 братів, вони сильніші, ніж один. Чому ж тоді Половинкінська ОТГ не пішла відразу на процес з'єднання зі Старобільськом, а створила свою? От ви знаєте, для мене це самому цікаво, чому так відбувало. Не виключаю, що там амбіції руководителів якихось були. Якщо можна, я доповню відповідь на це питання. Ну, зараз ви закінчили чи ще? Можливо, що це були амбіції, які хотіли залишитися іменно тут, на маленькому своєму місці. Тронік такий царський. Ну, как бы, от, я так думаю, що можливо, але я не утверджую цього. Я не можу об этом много судити. А що, у народу спрашували, по большому счету? Мали б спросити. Должны были. Должны были. Ну, давайте про це поговоримо після того, як приймемо дзвінок нашого телеглядача або радіослухача. Він тривалий час чекає, щоб з нами поспілкуватись. Доброго вечора. Дякуємо, що дочекались. Представте, будь ласка, представтесь, хто ви, звідки, ставте своє запитання нашим гостям. Нагадаю, сьогодні в студії Юрій Кушнір і Анатолій Гарькавий, кандидати в депутати місцевої ради Старобільська. Що ви хочете у них спитати? Добрий вечір. Козачок Володимир Миколаївич, спікери мене добре знають, а хотілося б задати таке питання, яке сьогодні є дуже актуальним, бо всіх кандидатів загнали, так сказати, не по своїй волі в політичні партії. Як вважають спікери впливати на ситуацію в районі, де вони балотуються, виміру висування політичної партії. Хотілося б це почути, бо кожен з них не одну партію, вже, я так розумію, змінив. Було б дуже цікаво це почути. Залишайтесь, будь ласка, з нами на лінії, прошу. Прокоментуйте 30 секунд буквально. Добре. Я ще раз кажу свою точку зору. Я категорично проти такої системи виборів для таких міст, як є Старобільськ, але, на жаль, є закон, який ми вимушені будемо виконувати. Я ще раз кажу свою точку зору і точку зору своїх колег, які йтимуть зі мною на вибори, що ми про партію, ну, це так, мабуть, не треба говорити, да? Але основа буде не інтереси партії, яку ми представляємо, а інтереси тих людей, де ми з вами в місті живемо, і те, що ми повинні робити разом. Я вже на початку говорив і ще раз кажу, якщо ми, дай Бог, пройдемо в депутати, то, мабуть, одне з перших моїх пропозицій на сесії, це буде створити таке міжпартійне об'єднання, що ще раз кажу, назвати стербільчани чи якось там місцеве, тому що інтереси людей, які ми представляємо, вони на першому плані, а не партійні. Зрозуміло, пане Анатолію. Пане Юрію, як ви прокоментуєте? 30 секунд у вас також. Я даже быстрее скажу. Ви знаєте, в армії є хороше, значить, таке предложение: служу народу України. Вот это будет основой. Не служу партії, а служу народу України. Народ України для мене – це хто? Це територіальна громада. Я думаю, этим все буде сказано. И интересы всегда громады, населения будут всегда выше, чем интересы партии. Хотя интересы партии совпадают с интересами народа в данный момент. Почули вас. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Запитання свої ставте нашим кандидатам. Сьогодні до нас завітали представники «Батьківщини» та «Європейської солідарності», а власне люди, які балотуються в депутати Старобільської міської ради. Якщо ви нас дивитесь зі Старобільського району, наприклад, або Старобільська, то обов'язково дзвоніть до нас у студію 050-210-08-98. Давайте рухатись далі, говорити про ваші передвиборчі програми. Пане Анатолію, у вас хотіли ось що також дізнатися. Передвиборчою програмою вашої партії пропонується інвентаризація, оцінка ефективності використання всіх ресурсів громади. Які ресурси громади зараз використовуються неефективно, на ваш погляд, і які б ресурси можна було перенаправити в правильне джерело? Ну, ви знаєте, півтори хвилини у вас, так, пане Анатолій. Я зрозумів. Ну, основне наше багато – це земля. Сказати, що всюди використовується ефективно, це теж, мабуть, буде неправильно. Але в Старобільську ще є і інші речі, які треба розбудовувати. Це і у нас є такі великі залежі глини, це і мергель, бо
під кінець розвалу Радянського Союзу у нас тут проводили досліди московська лабораторія, якась військова, і вони дійшли висновку, що Старобільськ може производити цемент, але я не кажу, що це треба цемент, але ми знаємо, що є корисні копалини, які треба залучати інвестиції і їх розробляти. Старобільськ, от колега говорив, це туристичне місто, це зона відпочинку, де всі, як ми колись казали, піонерські табори, тепер ми кажемо дитячі табори, із чотирьох сьогодні працює, тільки, на жаль, тільки один. Тому є де розвивати. В Старобільську є водолікарня і така ж вода лікувальна є там у нас в зоні, де у нас сосновий бор. Тому і колись там планувався такий великий санаторій для шахтарів і хіміків, але він розібраний. Тому куди приложити інтереси є, і ще раз кажу, нам треба дуже напружено всім працювати в плані залучення інвестицій, і я впевнений, що в нас все буде добре. Зрозуміла ваша думка. Пане Юрію, вам також ще одне запитання по вашій передвиборчій програмі. Третім пунктом програми вашої партії є реформа медицини за європейським зразком. Подбаємо про достойну зарплату лікаря та забезпечимо на Луганщині європейські стандарти медицини. Ми в інтернеті пошукали, подивились всілякі приклади. І, наприклад, у Польщі медики заробляють 7 тисяч злотих. Це приблизно 52 тисячі гривень на місяць або 1800 умовних одиниць. Питання, власне, за рахунок чого хочете забезпечити таку зарплату лікарям Луганщини? Ну, звісно, за один год, за два, даже, наверное, за три года вряд ли что-то кардинально изменится. У вас будет пять. Ну, это первые три, обычно на развитие небольшого бизнеса и так далее. Первые шаги сделать нужно три года. Я был директором предприятия, открывал его в Волчевске. Вот я знаю, что говорю. То есть три года – это тот путь, который надо выстоять в этом тяжелом мире. Да, повышение заработной платы у медиков может быть вполне реализованной программой. Опять же, мы будем исходить из основного, из экономики. Если мы будем привлекать инвестиции, будем делать овощехранилище, если у нас заработает логистика, нужно думать, как и связываться с Киевом, решать эти вопросы, у нас заработает экономика. Заработала экономика, естественно, от экономики потом двигается все. Медицина, спорт, образование и так далее, и так далее. Все наши бюджетные расходы. Если мы зарабатывать не будем, мы ничего не получим. У нас есть программа по развитию экономики нашего района, привлечение инвестиций. Естественно, мы подключаем и Киев, и международных доноров. Вот в этом направлении будем работать. Если у нас получится, и нам не будут политики мешать и ставить палки в колеса, я вас уверяю, у нас все получится. Не сразу, конечно же, завтра этой зарплаты хотелось бы иметь, но ее не будет. Нужно всем работать, всем. Почули вас, дякуємо за вашу відповідь. Пане Юрію, я пропоную рухатись в бік нашого наступного блоку. Він називається «Виклики регіону». А зараз ось на цьому екрані ви зможете побачити цифру від 1 до 6, і, власне, обрати якусь цифру. І я вам розкажу, що це за виклик регіону, і ви, власне, зможете за одну хвилину, сподіваюся, нам вдасться це, відповісти, яким чином той чи інший виклик ви вирішуєте. Пане Анатолію, прошу, обирайте. Цифра 3. Третя цифра – це інвестиційна діяльність або інвестиції. З початком бойових дій на сході України та виникненням логістичних проблем значно скоротилась активність іноземних інвесторів. Принаймні, про це писав на сайті децентралізація.gov.ua Максим Ткач, це радник з питань децентралізації. І от яким чином ви плануєте повертати ось цю інвестиційну привабливість? Ми про це з вами вже говорили, ну, тим не менш, прошу. Ну, що я можу сказати? Безумовно, для того, щоб це відбулося, це повинно бути рішення на рівні парламенту. Донбас треба об'являти пріоритетним в плані там налогів, треба їх де відміняти, які відміняти зовсім, бо просто так люди сюди, я вже говорив, люди сюди не приїдуть, бо вони, ну, люди дійсно бояться. Люди не знають, вони не можуть повірити в те, що у нас тут, ну,
всі дивляться телевізор і знають, що у нас тут війна. Але що вона тут на жаль, от, десь дійсно там на лінії розмежування там стріляють. Старобільську так случилося, що ні. Тому, безумовно, треба на уровні... Які податки, пане Анатолію? Ви кажете, від скасувати податки. Які? Давайте так коротко. Я вважаю, що треба років на три збирати, прибирати податок на прибуток. При відкритті нового виробництва є такий порядок, місцевий бюджет треба сплатити 10% від вартості підприємства. Тому ну, для ОТГ основний наш податок буде це подоходний налог, тому безумовно він повинен залишатися. Тому люди повинні розуміти, що вкладаючи гроші в наш регіон, вони на певний час будуть мати якісь преференції. Почули вас, на жаль, маємо йти більш-менш Не буду ще раз говорити за логістику, бо це одне з дуже таких основних тормозів, які в нас є. Пане Юрію, що ж, прошу вас також обрати цифру від 1 до 6, трійку не беремо, щось інше. Ну, звісно ж, цифру 1, ми вже перші. Добре, мої колеги визначили під цифру 1 такий виклик, як екологія. І, зокрема, зазначили, що важковаговий та технологічний транспорт проходять через центр міста і призводить до перевищення допустимого рівня шуму та залишає отруйні викиди. Руйнуються також будівлі, окрім іншого. Ну, що з цим робити? І не тільки, я вам скажу, і не тільки автомобілі. Значить, давайте візьмемо нашу річку Айдар. Что с ней творится? А что творится весной, когда паводок с мостами, когда невозможно проехать в села? Ни пожарная, ни скорая не проедет, потому что мусора забито столько, и никто ничего не чистит. Редко, когда какой-то фермер, слезного, которого умоляли, там поможет что-то деревину вытащить. Нет системы работы в этой части, абсолютно нет. Какие пестициды, гербициды используются? Что делать? Да. Первое, всегда, я говорю, с бизнесом, предположим, нужно вести диалог. Почему мы не можем поставить те же веса при въезде-выезде со Старобельска, чтобы не перегружали транспорт? Мы сразу будем четко видеть, кто, сколько, куда, зачем и почему перегружает. Это можно сделать? Можно. Это не очень дорого. Это реально даже за этот бюджет это можно сделать. Есть оборудование в нашей Луганской области, в некоторых сельрадах, вернее, районных радах по очистке речки. Почему этим не пользуемся? Почему они нам не могут помочь? Мы что, не можем заправить технику и почистить это все? Почему мы не знаем, и по закону, к примеру, фермера, сельхозпроизводители обязаны говорить населению, что я буду через 2 дня, там, через 3 дня опрыскивать свое поле. Посмотрите за пчел, может быть, вы их вывезете или еще что-то. Этого не делается. Не работает система полностью. Тобто, давайте підсумовувати, у нас, на жаль, маємо рухатись більш інтенсивно. Тобто, треба домовлятись з місцевими підприємцями, аби спільно вирішувати проблеми. Правильно вас зрозуміло? Для рішення проблем договариватися і контролювати. Окей, імея повномочі, ми їх не використовуємо. Добре, почув вас. Що ж, давайте рухатись до нашого наступного блоку. Будуть запитання від мешканців. Наші кореспонденти їздили у Старобільськ і спитали у місцевих, які проблеми їм хотілося, аби вирішили депутати місцевої ради. Давайте послухаємо перше запитання пану Анатолію. Ну, наверное, з роботи, коли тут буде більше робочих місць. Анатолію, пані питала, треба вирішувати проблему роботи, коли буде більше робочих місць. Ну, це те, про що ми говорили. Якщо ми вирішимо питання інвестицій, то безумовно це буде вирішення питання. Сьогодні, ну, ми тут трошки про це почали розповідати. Знаєте, як сьогодні бюджетообразуючим підприємством на сьогодні в Старобільському районі є, ну, раніше було районний відділ освіти, зараз це університет, пограничники від нас пішли, тому безумовно, про які робочі місця, де. Тому все ми вертаємося до того питання, що треба залучати інвестиції, створювати нові робочі місця, а нові робочі місця – це бюджет, а бюджет – це вирішення інших питань, про які ми тут зараз з вами розмовляли. Почули. Пане Ігорю, пропоную послухати запитання до вас. Вода.
У нас очень дорогая вода, и плюс сейчас они начали строить, вложили туда, не знаю, сколько миллионов, очень много, но так как было, так и есть. Канализация, я имела в виду. Ну, идет спор, чья она, кто должен этим заниматься. Деньги были выделены, но так они ее до ума не довели. Пане Юрію, прошу, 30 секунд у вас на відповідь. Ви знаєте, я би почав з того, що потрібно, взагалі, вивчити цю ситуацію. Чому так робилося? Чому нічого не робилося во ім'я горожан? От зараз створили комунальне підприємство «Водоканал». Це дуже добре. Але ніхто не аналізував ситуацію от жорстко з прийняттям мер к тим, що ніхто нічого не робив. Сейчас нужно заново начинать этот весь путь. И вот если мы будем избраны депутатом, я думаю, что первым шагом мы должны изучить всю ситуацию в любой проблеме, проанализировать и делать выводы, составлять программу, бюджет закладывать эти деньги обязательно. И, конечно же, ее решать. Почули. Сльоту нічого не зробиш. Почули вас, дякуємо за відповідь. Що ж, підійшов майже до закінчення наш ефір, шановні гості. Наостанок ви можете поставити запитання один одному. Ви, я знаю, що ви знайомі між собою, і як ми вже перед ефіром поговорили, знайомі давно, тим не менш, сподіваюсь, питання у вас будуть один до одного. Пане Анатолію, прошу 30 секунд на запитання, і пан Юрій матиме 1,5 хвилини на відповідь. У мене нема запитань до колеги. У мене є тільки одне побажання велике і до колег по партії «Європейської солідарності», і до всіх інших. Всіх тих, які будуть обрані депутатами Старобільської ОТГ. Якщо ми дійсно думаємо про ту територію, де ми живемо, ми повинні відбросити всі емоції, амбіції і об'єднатись навколо вирішення тих проблем, які сьогодні уйма стоїть перед нашим містом, перед нашим районом. Тому в мене є тільки побажання, емоції і амбіції в сторону, а плідно займатися роботою. Якщо ми це зробимо, в нас буде результат. Почули. Пане Юрію, можливо, у вас є запитання до свого опонента, начебто, на виборах? Ну, зная Анатолия Ивановича с 2014 года, с очень тяжелых времен для всей Украины, в частности для Старобельщины, конечно, у меня были вопросы, я мог бы их задавать, наверное, часами. Одне, можливо, у вас. Нет, вы знаете, я надеюсь, что мы станем коллегами, и, учитывая опыт Анатолия Ивановича, его наработки положительные есть однозначно. Я хотел несколько по-другому, может быть, сам себе задам вопрос и отвечу. С чего бы я начал первые три мои шага, и которые Анатолий Иванович, наверное, также будет строить? Это самое главное, это начинать восстановить систему защиты населения. Последняя трагедия показала, что это страшно. Это начинать гражданская оборона, которую вы помните. Второй момент – это реальные программы, предположим, поддержки развития малого и среднего бизнеса. И третье – почему мы не привлекаем наших студентов? Почему мы не берем на практику сельхозпредприятия их? Это же наш потенциал, который будет работать у нас. Это наши рабочие мозги, руки. Мы этого не делали. Мы будем делать это. Це питання поки залишимо відкритим. Подивимося, да. Звісно, вже в подальшому, як ви будете це робити. Я сподіваюся, ви захочете завітати до нас у студію ще раз і ще раз, коли ми зможемо обговорити вже ваші справи, якщо вас, звісно, оберуть. Дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до студії. Це був проект «Виборчий округ місцеві». У нас гостями були Анатолій Гаркавий, це представник партії «Батьківщина», кандидат до місцевої ради Старобільська, а також Юрій Кушнір, представник партії «Європейська солідарність», кандидат до місцевої ради Старобільська. Також сьогодні був запрошений представник партії «Наш край», однак в останній момент він відмовився. В той же час ми запрошуємо всі політичні партії, які балотуються в те чи інше місто. Коли ви зустрінете цих представників, спитайте, чому вони не прийшли до нас у студію. Можливо, їм є що приховувати. Ну, це вже інше питання. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Зі мною працювала сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось з вами завтра о 19:15. В прямому ефірі передача «Виборчий округ місцеві». До зустрічі!